У міському ліцеї номер 4 відкрили великодню писанку. Ведучі заходу говорили про новий об'єкт так. Стоїть писанка у центрі кола, де зображено древлянську восьмиконечну зірку – символ Всесвіту. Основа зроблена із плутона – коростенського граніту. Спирається на коріння, що означає силу нації. Сьогодні у нас в школі відкривали писанку велику на Великдень. Як ви вважаєте, для чого вона вам тут потрібна? Для красоти, для гарності. Щоб всі бачили, який Коростень або ліцей номер 4 гарний та особливий. Я так розумію, тепер у вас цілий рік буде Великдень біля школи? Так. Образи, символи для писанки обирали колективно, малювали також. Цю писанку розмальовували діти, старшокласники. Ви роздивлялись, що на їйці намальовано? Так. Богиня свободи. Ось дві руки нижні – це світ людей, а дві руки верхні – це небо, світ богів. А ще на писанці можна побачити геометричні символи чоловіка і жінки, їх єднання, тризуб, дерево життя, символ безкінечності і ладу. Потрібно знати, що малюєш, це цікаво. І що ж ви малювали? Ми малювали символи Держбога, родючості. Символи наших предків, прапредків. Високу оцінку пам'ятнику дали школярі. Дуже гарна, от така блискуча. Дуже прекрасна. Якщо чесно, мені дуже сподобалося, що в такий тяжкий для нас час роблять такі заходи. Мені дуже сильно сподобалося, як воно стоїть, розмалювало. Це дуже гарно. Я приїхала на відкриття писанки, я взагалі з 10-ї школи. А, ти навіть не з цього ліцею? Навіть не з цього. Просто дуже хотілося подивитися, що тут. І я вам хочу сказати, я не дарма сюди приїхала. Підтримує думку дітей і міський голова, який завітав на захід. Я думаю, що це буде прикраса не просто там 4-го ліцею, це буде прикраса нашого міста. Я вірю в те, що вандалізм буде відсутній по відношенню до цієї писанки, тому що це Божа справа і гріх що-небудь робити по відношенню до такої красоти, яку сотворили. Даний об'єкт – це ідея директора ліцею Олександра Дзиги. В першу чергу вдячним людям, які підтримали мої ідеї, допомогли, і результатом стало це чудо. На це чудо з міського бюджету коштів не виділяли. Великодню писанку допомогли створити меценати. Це Сергій Антонюк, Ігор Прищепчук, Олександр Шуляренко. Оцей бетон, який тут, 20 кубів, це його. А ще дякували Ігорю Остапчуку, родині Власенків, учням, які докладали зусиль, та педагогині, художниці Тетяні Віталіївні. По суті, це її проєкт художній. Цей захід не лише підняв настрій ліцеїстам, а й нагадав, наближається велике православне свято – Великдень, яке діти чекають з нетерпінням. А знаєте, що нам задавали з англійської мови? Що задавали? Задавали нам відпочити, наїстися паски. І гарно, і здоровим прийти в школу. А я дуже здорова. Так? А хто це у вас за така гарна вчителька іноземної мови, що вам такі завдання класні задає домашні? Анна Васильівна. Будеш виконувати це домашнє завдання? Так. А вам подобається взагалі це свято Великдень? Так. Дуже. А чому? Тому що можна паски їсти, яйцям і стукатися. І сьогодні чистий день. Який сьогодні день? Чистий четвер. А що це означає? Що треба в комнаті прибрати. А для вас що найважливіше на Великдень? Які традиції? Красити яйця. Для мене це, щоб на свято усі були здорові та веселі, і щоб, щоб ніхто не хворів. Які у вас на Великдень будуть яєчки? Гарні. Красиві. Я люблю брати яйця, потім малювати там з блісточками візерунки і битися їми. Я беру все, що в мене є, з олівцем із красок і всього, я малюю просто все. І олівцем також? Так. Помагаю мамі. Мамі допомагаєш? Так, щоб вона не уставала, коли вона робить яйця. Я їй допомагаю ще робити пасхи. Така
юна господиня. Да. Чи знаєте ви, що ви будете робити на Великдень? Можливо, в ваших родинах якісь традиції є? Да, ми підемо в церкву, будемо святити. Що будете святити в кошиках? Ну, будемо там свічку ставити. Підемо, пройдемося, побачимо, що там. Яйця будемо красити. А ви що будете робити? Ми з мамою, з папою, з братом і з сестрою поїдемо на пікнік і празднувати Пасху. Ми завжди зранку їдемо в церкву, будемо святити Пасху, ставити свічки, а потім розмальовувати яйця. А в понеділок прийдете до школи, а вас тут буде зустрічати? Яйце, писанка. Ось така новинка з'явилась у ліцеї номер 4. Приємність не лише для школярів, а й для всіх користенців.